Місто Кориць – одне з стародавніх міст України. Вперше згадки цього міста в літописі є за 1150 рік. І якщо вивчити всі нюанси, то вийде так, що Кориць як місто, ну він вперше згадується як Корчиськ, але так чи інакше зараз зветься Кориць, хай так і буде. Тобто як місто Кориць вже сформувався, в принципі, за століття до того, як в якомусь дивному не то поселенні, не то просто місцевості, що звалося Москов, почали будувати першу якусь укріплену штукенцію. І вже потім та у них укріплена штукенція переросла в місто, і вже потім татари це місто використовували в своїх цілях, але то вже інша історія. Ну і про Москву взагалі невідомо, те, що нині зветься Москвою, знаходиться на тому місці, де була, власне, літописна Москва, чи вони і там щось підфальсифікували. А те, що вони там щось підфальсифікували, в принципі, розгрібають навіть їхні, зокрема, вчені. Але то інша історія. В Кориці археологію можна простежити ще з часів палеоліту. І можна бачити кам'яні сокири достатньо якісної якості виготовлення, які нині зберігаються в історичному музеї міста Кориць. В місті Кориць є достатньо такі, можна навіть сказати, унікальні архітектурні споруди, монастирі, залишки, в принципі, старовинного замку. Це все також автентичне, це все також те, що дійсно в цьому місці було, так чи інакше розвивалось. І це все при тому, що Кориць для України не входить навіть в першу десятку основних якихось таких стародавніх міст. У нас є Київ, у нас є Чернігів, у нас є Галич, у нас є навіть Новгород-Сіверський, який зветься Новгородом і спершу може здатись, що це щось таке нове. Проте, Новгород-Сіверський згадується ще в трактації про управління імперією Константина Багрянородного, Парфірогенета, візантійського імператора, де він згадує це місце як певний такий північний оплот військ Русі тодішньої. Це Русь часів Ігоря, часів ще молодості, дитинства Святослава. Потім вже Святослав позавоює всяке і різне, і Русь тоді буде на півночі від Новгороду Ільменського до Суздальських боліт. Правда, знову ж таки, як там Русь буде? Там Русь буде, в принципі, як військо, як цивілізатори, а не як Русь в плані того, що Суздальщина та й Новгород Ільменський ніколи не війдуть, власне, в Русь в вузькому понятті цього слова. Але так чи інакше, в склад імперії Русі північні території входили, і східні входили, і Волзька Болгарія платила Русі данину, племена ясів, касогів і інші алани, і інші народи Передкавказя і Прикаспію також на правах пактіотів, а деякі на правах данників також залежали від Русі і належали до володінь Русі в широкому смислі того слова. Але то пізніше. А от фактично в початках Русі вже згадується місто Немогард, тобто Новгород-Сіверський, славу якого, так, московити потім пробували переписати до Новгороду Ільменського. Так от, у України багато таких міст. Я не кажу вже про Пенцікапей, про Тіру, яка взагалі входить в список найстаріших міст Причорномор'я. Вона старша за багато грецьких міст і існувала ще за фінікіянських часів.
В порівнянні з цим усім користь десь там, мабуть, що за 50-м номером, але все одно це дійсно старовинне місто, історія якого не підроблена, а дійсно справжня, археологія якого дійсно справжня. Це видно, якщо приїхати в це місто, якщо зайти до музею, а якщо сходити, власне, до руїн замку, оглянути монастирі. Там багато храмів християнських. Ну так, це християнські, але також можна там подумки знімати поверхневі нашарування і осмисляти, що було там до християнства. У міста Кориць є і дохристиянська спадщина, і про це можна окремо говорити, але поки показую, власне, в першу чергу, те, що є в музеї. Бо музей – це якийсь середньостатистичний знаменник. В музей можна просто приїхати, ніде сильно не шастати, просто оглянути, зрозуміти хоча б щось про те чи інше місто. І якщо зараз зайти до музею, вийде, що там не так, то й густо. Але це все, що, власне, було знайдено в місті Кориць. А що ми маємо по Москві? Кремль, який збудований в 18-19 століттях. Артефакти, які в Московський історичний музей звезені з усієї колишньої Московської Російської імперії та Совєтського Союзу. Ну, а по факту свого справжнього взагалі-то й нічого. А тут є стародавня історія. А тут є замок. В принципі, близько 1380 року територія сучасного міста Кориць була передана великим князем литовським Ягайлом, князеві Федору Острозькому. І вже у 1386 році тут було збудовано замок. І відведено в нове русло річку Корчик. Розумієте, наскільки це, в принципі, велика робота? Мало того, що Федір Острозький за 6 років збудував провідний за тими мірками замок, так він ще й річку переформатував. Від початку 15 століття поселення переходить у володіння роду князів Корицьких. Це також дуже цікавий рід, цікавий своїм і походженням, і геральдикою, і ще багато чим. В них погоня, яка має в себе, в принципі, то, в принципі, то жовто-блакитну символіку і хрест короля Ягайла. Ну, польського короля, який колись ще був великим князем литовським до Вітовта. Після Люблінської унії 1569 року у складі Луцького повіту Волинського воєводства місто перебувало під владою корони польської. У 16-му, середині 17-го століттях Кориць перетворюється в одне з найбільших міст Волині. У 1612-му, 1619-х роках у ньому проживав Лавренцій Зизаній. Лавренцій Зизаній дуже важлива постать, бо цей філолог залишив ряд показових матеріалів, аналіз яких ілюструє те, що українська мова в своїх загальних рисах, в своїх якихось основних нюансах існувала вже в його часи і в часи, передуючи його часам. Рід князів Корицьких уривається приблизно на 1651 році,
Їх володіння перейшли у спадок князям Чорторийським, які відтоді звалися Чорторийські-Корицькі. І протягом другої половини 17 століття Корець декілька разів зазнавав великих ушкоджень внаслідок тодішніх подій, і так поступово пішов, власне, на спад. Від другої половини 18 століття почалось, в принципі, нове піднесення розвитку Корця. Зокрема, тут виникли мануфактури шкіряної, полотняної та суконної промисловості. У 1788 році став до ладу тут порцеляново-фаянсовий завод, що також, в принципі, показово для цивілізованості цієї місцевості. В Московії з цивілізованістю і в ті часи було туговато, і в нинішні часи не краще. Тільки що в Московії є ядерна зброя, якою вони загрожують цьому світу. А в плані свідомості вони як були андрофагами, так і є. Тут же навіть на прикладі міста Корець можемо бачити розвиток. Проте, на жаль, від власне другого поділу Речі Посполитої після 1793 року Корець перейшов під владу Російської імперії і отримав статус волосного центру Новгород-Волинського повіту Волинської губернії. Після селянської реформи 1861 року Корець став значним торгівельним і промисловим центром краю. 1887 року тут працювали, ну, в принципі, і заводи, і фабрики, ще багато-багато чого. А вже у 1898 році тут споруджено ще й цукровий завод. За часів Української національно-визвольної революції 1917-1921 років Корець перебував у складі Української Народної Республіки та Української держави. Від 1920 року Корець перебував у складі Польщі і мав статус адміністративного центру, ну, певного тут утворення. Так чи інакше, це вже пізня історія, і з нею ви можете за бажання ознайомитись в доступних джерелах. Скажу, що у 1386 році Федір Острозький збудував тут замок, який, в принципі, в чомусь подібний до Луцького замку, в чомусь, скоріше, до замку Острозьких в Острозі. Взагалі, от їхні принципи фортифікації значною мірою ще полягають в тому, як був влаштований Київ до Володимира, навіть до Ольги, коли Київ був граддям, а не цілісним містом. Граддя – це не гірше за цілісне місто, це навпаки в якійсь мірі навіть краще. Це коли місто, по суті, велике, складається з кількох окремих містечок, автономних, кожне з яких може саме собою жити, але вони також об'єднані і в щось більш таке цілісне. І от там склалося, що замки, такі фортеці, будувались на холмах, між ними був чи сполучення через якісь містки, чи через якісь пагорби, чи водним шляхом, так чи інакше.
І от дещо з того, як був влаштований саме прадавній Київ за часів Каганів, за часів ще Рюрика, за часів взагалі ще, коли в Києві князював Бус і коли ще був молодим Германаріх. Ряд принципів з того, як воно там було, потім перейшло фортифікаційні звичаї Рюриковичів та Гедеміновичів, і вони їх рознесли, в принципі, по всьому спочатку Великому князівству Русі, а потім по Великому князівству Литовському. Ну і далі Речі Посполиці. Ну що ж, приблизно з кінця 14 століття Корець перейшов до Острозьких, Федір Острозький збудував замок першим будівничим, власне, замку. Ну, за іншою версією, чи вони разом цей проект робили. Але згадується ще Дмитро Ольгердович, також давній важливий князь для історії Русі України. До речі, він деякий час правив і в Новгороді Сіверському, в тому, де колись правив ще Рюрик. А з 16 століття власне, стали князі Корецькі. Відомий князь Богдан, за іншою версією, Богуш Корецький. От ця версія, коли є ім'я Богдан, а воно може скорочуватись до Богуш. В принципі, це також зв'язок з часами, коли Германаріх був молодим і коли князь Бус Київський був живим. Бо князя Буса за повною версією звали Боговит, а за скороченою версією його звали Бус. Він згаданий і в Слові о полку Ігореві, і в Елесовій книзі, і всяких інших джерелах, як в визнаних, так і в невизнаних, але це вже окрема історія. Зокрема, деякі мої знайомі нарешті, через 4 роки після того, як я їм дав деякі тексти, нарешті сподобалось то. І 100 років не пройшло, вони переклали дещо з того, що я їм давав. І там також згадується князь Боговит, чи як він відомий, як Бус. Так от, між іменем Бус і іменем Богуш, Богдан і Боговит, є цілий ряд таких важливих зв'язків, що добре показує, що на нашій території не було ніякого заміщення населення, не було ніякого зриву, як в гімні нашому сказано, що нашому роду нема переводу. Оцього переводу ніколи не було. Наші предки ніколи не переводились, ніколи ніякі зайди сюди не заходили і не заселяли якісь зруйновані Києви і все інше, як це малює московицька пропаганда. А от у них відбувалось насправді чорт зна що. І навіть мені жаль того чорта, який знає, що у них там відбувалось, бо, мабуть, в нього вже всі роги там посивіли і випали від страху, жаху і якоїсь огиди відносно того, що на Московщині відбувалось. А зараз я показую, власне, кадри по замку. На жаль, що є, то є. На жаль, від замку лишились ріжки та яніжки, і ці поламані. Хоча в місті є монастирі, є інші споруди, точніше, основи яких в деяких випадках є, в принципі, ну, якщо не тих же часів, що замку, то близьких до нього. Але, власне, вивченням, аналізом цих всіх нюансів я займусь в окремих відео. Зараз же, як основною метою, хотів просто показати, що є в Корецькому краєзнавчому історичному музеї.
Ну і власне трохи показати кадрів руїн замку, трохи монастир, трохи деякі інші цікаві такі нюанси. Історія України глибока, історія України цікава, історія України багатогранна. І як по суті, історія України є такою зброєю України, яку нам не треба чекати від Заходу, яка є у нас. Ми самі просто цю зброю маємо пізнати, якісно пізнати, зробити правильні висновки і використовувати. Бо Московія – це країна без історії. Московити самі постарались, щоб у їх народу не було історії. Так ватажкам тої території хотілося. І це, в принципі, трагедія їх народу, трагедія їх всієї цієї спільноти. Але наша історія є, і нашу історію вони не змогли винищити, так як вони винищили власну історію. І знаючи нашу історію, вивчаючи, що збереглось в Польщі про нашу історію, що збереглось в європейських джерелах, що збереглось взагалі в архітектурі, в археології, можна зробити ряд цікавих, важливих висновків. Всі брехні московитів про Леніна, який тут щось створює, про московських царів чи совєтських гемеосєків, які щось нам там дарували, щось до нас приєднували, проявляли до нас якусь голодоморну, геноцидну, репресійну милість. От всі московицькі брехні можна з легкістю спростовувати. Як, в принципі, навіть в ведичних мантрах є такі фрази, що в сонячному світлі істліває всяка нечисть. І так воно і є. Млинівський краєзнавчий музей. І, чесно кажучи, планував я все ж таки побачити більш якийсь наповнений краєзнавчий музей. На жаль, в Млинові не так багато предметів і виставлено. І це претензія, в принципі, не до Млинова, це взагалі, скоріше, претензія до того, як воно все це у нас влаштоване. Бо, з одної сторони, є велика кількість старовинних предметів, цікавих предметів, важливих предметів, які валяються в запасниках всяких музеїв. Вони там просто лежать, вони там просто в кращому випадку просто лежать, в гіршому випадку тліють, там якось псуються чи ще щось таке. Більше того, крім реальних експонатів, можна же ще зробити копії. Наприклад, ті ж самі монети Володимира, монети того ж таки Ярослава. Можна було б зробити копії цих монет і як окрему таку вітрину виставляти в кожному краєзнавчому музею, чи хоча б в якихось, ну хай хоча б в обласних краєзнавчих музеях таке буде. На жаль, такого нема, але що ж. Але і тут не все так погано. Навпаки, тут є велетенська унікальність. Унікальність, яка в якійсь мірі вирізняє Млинівський краєзнавчий музей взагалі з-поміж усіх краєзнавчих музеїв, які я оглядав останнім часом. А це, власне, планування самої тої старовинної садиби, в якій це все знаходиться. От я, власне, спілкуюсь з працівницею музею, і ми говоримо відносно плану, відносно того, це отак первинно було, що я питаю, чи може це ви зробили там, ну не знаю, останні десятиліття, чи ще щось таке. І працівниця музею завірила мене, що от те, як спланована, власне, садиба, в якій знаходиться музей, те, як сплановані алеї навколо цього музею і так далі, це
за старовинним, власне, за старовинним, ну, за тим, як воно було в старовину. Там проживали князі, які є, в принципі, відгалуженням, в принципі, наших древніх князів, відгалуженням Любомирських, Острозьких. Це вже окреме питання династичної приналежності самої будівлі. Можете, до речі, подивитись. От ще одна перлина цього музею – це здвоєна посудина. Здвоєна посудина, я зразу питаю, це у вас що, наслідування трипіллю? Працівниця музею мені каже, та ні, це от ще років 100 тому, а взагалі в цій місцевості таким користувалися нормально. Каже, що, наприклад, в одну частину наливали гарячу страву, а в іншу частину, ну, точніше, рідку страву, в іншу частину якусь кашу, ще щось таке. І отак це несли кудись там в поле, де працював хтось. Ну, умовно кажучи, якась там дружина своєму чоловікові, який цілий день віддає себе землі в полі. Вона це зварила, варево своє, і принесла, щоб той не вмер, і побільше часу повіддавав себе землі. Але важливо, що та здвоєна посудина значною мірою наслідує саме трипільські здвоєні посудини. І в трипіллі вони позначали певну філософську ідею, а не стільки, як, власне, посудини для того, щоб жінки підгодовували своїх чоловічків, поки ці віддають себе землі. А взагалі, якби в 21 столітті віддавати себе землі – це вже якось дуже так. Хоча в якійсь попередній столітті інколи це було необхідно, але зараз це вже крайні тупо. Але, на жаль, багато людей по якійсь такій, я не знаю, там вже генетичній звичці продовжує займатися городами, садками, от всякою цією фігнею, віддаючи таким чином себе землі. Не зразу віддаючи себе землі, а потрохи. От можна, наприклад, не знаю, захищаючи свою батьківщину, віддати себе ділу. Ну і якщо так вже станеться, то й землі. Ну, але це все ж таки з честю, з гідністю. А можна тупо, як раб, віддавати себе землі там щодня, куперсаючись в цій землі, в цій всій от тому, в чому куперсаються сільськогосподарські активісти, фанатики, так би мовити. На жаль, такі є. Так що цей музей має свої перлини. Зараз ще перейдемо до залу, в якій з одної сторони зберігається частина статуї стародавнього воїна, а також по залу розставлені, власне, предмети, вже, які стосуються тих людей, які захищають Русь-Україну в часи нинішні. Але от та здвоєна посудинка, вона важлива, бо є таким доказом, що на теренах Русі України з часів Трипілля і мало не до початків ХХ століття, в принципі, зберігались загальні риси звичаїв, загальні риси навіть побуту. Навіть ці самі здвоєні посудинки, їх як робили в Трипіллі, так на теренах Русі України робили і в умовному там 19-му, початку 20-го століття. Але от власне план того, як сформована сама садиба, там де є будинок якби в основі, а від нього алеї йдуть у вигляді тризуба, а це також дуже цікаво. Бо от зараз ви бачите статую, а на фоні її бачите і російську ганчірку, яку привезли окупанти. І далі вже бачите наш священий прапор,
і бачити предмети, які пов'язані з тими людьми, які знайшли в собі честь і силу і волю, щоб стати на захист Русі України в часи нинішні. Але перед тим, як привезти на нашу територію свою оту от ганчірку, що валяється в смітці, перед тим, як самими приповзти зі своєю смертоносною зброєю, московити мочилися в мозги людям нашим тими всякими ідеями про те, що начебто України не було, начебто Україна – це щось новітнє, щось штучне і щось таке взагалі якесь ніяке. А от Московія – це щось таке споконвічне, щось таке солідне і так далі. Хоча якщо хоч трохи знати історію, стане зрозуміло, що це не те, що не зовсім так, а це взагалі зовсім не так. І хоч, на жаль, наше краєзнавство зараз далеко не в кращому стані, ну, про що можна пересвідчитись, навіть оглядаючи саму будівлю. На наших теренах і знання про не тільки от в народі зберігались якісь ці посудинки здвоєні, а зберігалось і знання про нашу геральдику. В недавніх відео, які я викладав по Одеському краєзнавчому музею, також будуть матеріали ще й по додаткові матеріали по Дубенському музею в замку, інші. Там є предмети, купюри, документи часів УНР, це 100 років тому. Ось, власне, так спланувати цей маєток, щоб тут був тризуб в основі цього плану, це зробили не 100 років тому, це зробили набагато раніше. Тобто це, в принципі, він відноситься до князів, які пов'язуються з польсько-литовською системою Речі Посполитої. І, в принципі, навіть я питаю, а чому це в формі тризубу? Цікаво, що навіть сама працівниця музею не помітила в цьому от плані, на цьому макеті, подобу тризубу. Вона каже, а, ну так, трохи схоже. Хоча я на це дивлюсь, я бачу, що це не трохи схоже. Я бачу, що це спеціально так зроблено. Так, є якісь стежки, які там збоку щось кудись ідуть. Але вже зрозуміло, що то чисто такі утилітарні стежки. А от що стосується основного плану, зрозуміло, що він зроблений в формі тризубу. Це безсумнівно. Більше того, є навіть три будівлі, які хоч і не зовсім симетрично, але знову ж таки, яка симетрія, якщо можна згадати багато асиметричних саме князівських знаків, і навіть ще Довгорукий використовував різновид геральдики Рюриковичів, і вона в нього також була асиметрична. Той же самий князь Святополк використовував асиметричний тризуб, деякі інші князі. Так що, що тут казати? Це було, це одна з допустимих варіацій. І отут саме подоба тризубу. І так беремо, в УНР тризуб був, і в попередні часи тризуб був. Якщо ще кудись там підемо до 14-15 століть, тобто виходить, що на початку 20-го, в 19 столітті тризуб був. Далі, за часів козацтва, там всякі також були знаки, які є різновидами князівських там і також інколи пов'язані з тризубом, але це окрема тема. Але якщо далі ще простежимо, виходить, що в 14-15 століттях також тризуб був. І взагалі в Великому князівстві Литовському так звані гедзимінові стовпи – це, по суті, є варіацією тризубу,
А по факту це основний фактично герб Великого князівства Литовського, Жемайцівського, Руського. Далі на монетах тих князів, які керували Києвом і в часи десь між Річчю Посполитою та Королівством Русь, також на київських, на інших монетах нашої території тризуб був. Далі за Данила Романовича тризуб був. А ще раніше за власне існування Русі як великої держави, Русі як фактично імперії, що контролювала і Залісся, і Новгород, і Цьмутаракань. А так, якби Залісся не було в етнічному і культурному смислі безпосередньою частиною Русі, але воно було колонією Русі, як і Новгород. І Новгород в цьому плані навіть більше, ніж Залісся, але це окрема історія. Проте, так чи інакше, можна саме на наших територіях, по таких родах, як ті ж самі Любомирські, Острозькі, до яких належить більша частина саме спадщини з, власне, Волині. По них можна також відстежити те, що у нас Рюриковичі нікуди не зникали. Не було такого, щоб у нас Рюриковичі зникли, а в Московії вони правили. Навпаки, в Московії Калитичі, тобто ще спочатку Кучковичі, а потім вже які стали Калитичами, винищили справжніх Рюриковичів, догеноцидили тверських князів, які мали якесь відношення до Рюриковичів, а далі, власне, вже формували свою державу на брехні. Навіть, власне, Михайло Федорович вже з династії Романових, московицьких, навіть він проголошував себе буквально онуком Івана Грозного, кажучи, що його батьком є Федір Іванович, син Івана Грозного. Хоча його батьком був той Романов Федір, який постригся і став Філаретом їхнім тодішнім очільником їхньої церкви. Тобто вони брехали завжди, і як вони брешуть з приводу причин цієї війни, як вони брешуть під час цієї війни взагалі, як вони брешуть зараз, як вони брехали про Донецьку-Луганські області, ну, ви це все самі добре знаєте. Так вони брехали і на протязі, в принципі, своїх поколінь. Це їхній звичай, це їх вже така традиція. В нас є свої традиції, в нас є свої звичаї, і в нас є свої символи, які набагато давніші, набагато священніші, набагато достойніші, ніж все те, що є у них. Єдине питання, що у нас наше розуміння нашої історії, наша незалежність історичної думки, наше справжнє краєзнавство завжди вкрай поганому стані. На початку цього відео я казав, що влада, очільники цього всього могли б передати, наприклад, в музей побільше якихось експонатів. Щоб діти, коли приходять до таких музеїв, могли побільше побачити, покраще розуміти безпосередність походження Русі України ще з прадавніх трипільських часів. Уявіть собі ефект, якби оця здвоєна посудинка стояла поруч з трипільською посудиною. І якби, власне, дітям показували, що ось здвоєна трипільська посудина, а ось вже посудина часів буквально там початку ХХ століття. Подивіться, діти, на те, що в нас йде безпосередня спадковість поколінь. В дітей би це вже краще все закарбовувалось, вони би це краще знали, краще, ну, розуміли. І, по-перше, самі були б невразливі для московицької брехні, а по-друге, і могли би московитам вправляти мозги, коли ці би щось їм пробували сказати своє облудне. А так є те, що є. І більше того, навіть ось розуміння, що власне, цей маєток спроєктований у формі тризубу,
Маю на увазі не саму будівлю, а, власне, весь комплекс. З доріжками, з усім цим. Це також, в принципі, ну, не так та й про... Ну, не до кінця розуміють, не до кінця, якби, усвідомлюють, чи що. На жаль. А могли б саме на цьому робити наголос. Могли б, в принципі, і до дня державної символіки приводити екскурсії в цьому маєтку. Ну, і ще багато чого іншого. Могли б тут зробити окрему кімнату на тому ж самому другому поверсі, який взагалі пустий зараз. А могли б зробити там, наприклад, ці ж самі музеї державної символіки. Ну, і ще багато чого. Бо працювати є над чим, і протистояти московицькій брехні є потреба, є необхідність. Бо їх агресія починається, як правило, саме з брехні. Вони брехнею прокладають собі шлях, і потім вже по цьому шляху йдуть їхні танки, йдуть їхні всякі інші штуки. Але спочатку, якби дорогою для їх танків є їх брехня, є їх ідеологічна пропаганда. У нас є всі підстави, всі можливості, щоб з легкістю спростовувати всю і будь-яку їхню брехню. Єдине, що ну, треба ставитись до власне нашого краєзнавства, до нашої історії, до ну, нашої спадщини і наших надбань, ставитись з розумінням цінності цього всього, з розумінням важливості цього всього. І популяризувати, розповсюджувати знання про історію Русі України, про справжню історію, і спростовувати цим і іншим їхні фейки.